46-та позачергова сесія Уманської міської ради 7-го скликання відбулася в Умані 6 березня. На порядку денному присутні 23 депутати міської ради. Вони внесли зміни у програму економічного і соціального розвитку міста Умань на 2018 рік та затвердили положення про управління праці та соціального захисту населення Уманської міської ради в новій редакції.